вітання! Середа, 13 грудня на календарі. Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Вінниччина. Ми готові розказати, яким був сьогодні день. І далі – коротко про головне. Чіпати експонати дозволено. До Вінниці приїхала виставка тварин. Щедрик просто неба. У центрі міста 5 хорів заспівали Леонтовича. Велетенські кролики, розумні папуги і гіпоалергенні морські свинки. У Вінниці відкрилась виставка тварин. Кількість її мешканців сягає 30 звірят. На них можна не лише споглядати, а й брати на руки, годувати і фотографуватися. В гостях у пухнастих і вухастих побувала наша знімальна група. Що нового та цікавого дізнались, дивіться далі. Виставка із живими та дружелюбними експонатами відкрилась у Вінниці. В міському універмазі оселилися єноти, шиншили, папуги і кролики. Вухастих тут найбільше. Усі вони різної породи, розмірів та зі своїм характером. Оце німецький різер. Ось він, бос. Найбільший. 10,5 кілограмів хлопчина важить отакий. Але це він ще росте. А скільки йому? Йому ще тільки 2 рочки. Оце Вінні-Пух. Оця порода взагалі, вона дуже спокійна. Їх навіть вдома як декоративних кролів заводять. Але вони виростають такі кілограм по 8. Його навіть можна привчити до того, що він буде ходити на лоточок. У нас є далматинець, є шиншила, рекс. Ось він. Шиншила, рекс. І є ще рекс леопардовий. Ось, можете торкнутися. Які вони м'якенькі. Єноти Афіна і Цезар на виставці новачки. Вінничани стали першими, кому їх показали. Наразі тваринки проходять адаптацію і тому ще не йдуть на руки до відвідувачів. Проте охоче приймають від усіх смаколики. Буквально ми недавно їх тільки купили, тому вони поки що к нам привикають, к людям привикають. Ну, знакомятся с новым окружением. Любят очень вкусняшки. Печенюшку любят, курагу любят, любят кусаться, играться. Утром играются, днем спят. Ближе к вечеру обратно не просынаются, потому что к вечеру я даю кашку, мясо им даю, и ну, вечером они тоже играются. Серед милих експонатів виставки є й папуги. Пташки також із характером. До прикладу, 15-річна Сара не любить зайвої уваги і говорить лише у відсутності відвідувачів. Вона говорить взагалі таким чоловічим голосом, як у генерала у відставці. Вона каже «Оро». Вона сміється так «Хо-хо-хо-хо-хо», як генерал. Ні, та це у неї має бути настрій. Це папушки з інтелектом. От, наприклад, амазони. Ара і какаду, вони мають інтелект 3-річної дитини. Тобто вони, якщо їх навчити говорити, вони будуть говорити рівно, як і 3-річна дитина. Розуміти вас, як і 3-річна дитина. Саме говорити, а не повторювати, як маленькі папушки. Ще один пернатий експонат Ріко досить вередливий та розумний. Він уміє співати калинку і відповідати на телефонні дзвінки. Отак, він каже «Альо», коли нам дзвонять. Тобто він відповідає. Не можна оминути увагою і морських свинок. Їх розмаїття вражає. Звичні, кудряві та навіть лисі. Тваринки без шерсті – гіпоалергенні. Поки таких звірят тут лише 2, але вже незабаром у сімействі лисанів очікується поповнення. Самі по собі їх виводили з морських свиней альбіносів. От. Тому зараз можуть у неї навіть народитися волохаті діти. В утриманні вони мають теж певні нюанси. Наприклад, от звичайна морська свинка, вона їсть звичайну капусту, а ці мають їсти тільки пекінську. Серед відвідувачів виставки найбільше дітлахів. Вони із задоволенням знайомляться із тваринками. Найбільше подобаються малечі саме вухасті та пухнасті тваринки. Зайчики великі, кролики поступові. Усіх вухастих, пернатих, пухнастих та лисих і балакучих тваринок можна потримати на руках, погодувати та зробити фото. Звірята чекають на гостей щодня до 28 січня. Софія Бедерева, Андрій Солейко. Новини телеканал Вінниччина.
Нетверезий водій перевозив зброю та наркотики. Порушника затримали правоохоронці. Працівники Літинського відділення поліції спільно з патрульними на стаціонарному посту Літин зупинили водія автомобіля «Део Ланос». В ході спілкування з 31-річним чоловіком поліцейські помітили в нього ознаки сп'яніння. При огляді транспорту поліцейські виявили в салоні предмет, схожий на пістолет невідомої марки. Більше десятка набоїв, дві димові шашки та поліетиленовий пакет з порошкоподібною речовиною, схожою на амфетамін. За даним фактом, слідчим відділенням відкрито два кримінальних провадження за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами та незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Такі правопорушення караються позбавленням волі на строк до 7 років. Пожежа на Київській. За кількасот метрів від зупинки Станіславського згоріло кафе. Рятувальники кажуть, що лихо трапилось через необережність. За попередніми даними, пожежа виникла під час зварювальних робіт у кафе. Про це повідомляють на сайті Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Вінниччини. Бійці ДСНС на місці виклику встановили, що під час підготовки до проведення зварювальних робіт стався витік палива із газозварювального пристрою. На момент прибуття рятувальників площа пожежі становила 24 квадратні метри. Вогнем знищено бензиновий генератор, меблі, паспорт власниці закладу, два мобільних телефони, 600 гривень та внутрішнє оздоблення кафе на площі 24 квадратні метри. Аби ліквідувати пожежу, рятувальникам знадобилось близько 10 хвилин. Цього грудня виповнюється 140 років від дня народження Миколи Леонтовича, відомого композитора. З нагоди свята у Вінниці влаштували вокальний флешмоб на всесвітньо відому композицію «Щедрик». Сотню років «Щедрик» – одна з головних різдвяних пісень. Тепер вінничани вирішили зробити її музичним символом свого міста. До співу долучилось кілька сот виконавців, як професійних, так і любителів. Далі розповість Віталій Бондарєв. «Щедрик» – один з найвідоміших українських музичних творів, який давно став символом Різдва у різних куточках планети. Над композицією Микола Леонтович працював досить тривалий час, 5 разів її редагував. Сьогодні ж, у день народження митця, у Вінниці влаштували масштабний флешмоб, участь в якому взяли кілька сотень людей, які гуртом заспівали відомий на весь світ «Щедрик». Авторка ідеї флешмобу Ольга Бабошина каже, пісню «Щедрик» обрали тому, що це найвідоміша українська пісня у світі. Ми вирішили ще раз заспівати його неймовірний твір, який став відомий на весь світ, який є брендом і нашої Вінниччини, і нашої України – це «Щедрик». Хай під небом Вінниччини в котрий раз прозвучить «Щедрик» Леонтовича. Флешмоб відбувся в рамках Всеукраїнського фестивалю хорового мистецтва імені Миколи Леонтовича. Легендарну пісню виконували прості перехожі, хорові колективи та гості з міста з різних куточків України, які брали участь у фестивалі на честь ювілею Леонтовича. Мені кажется, эта песня уже даже не просто украинская, она, не знаю, интернациональная, везде и всюду ее поют в разных аранжировках. Хотя, кстати говоря, большинство из аранжировок все-таки исполняется именно Леонтовича, даже за границей. Мы пришли заспевать «Щедрик». Бачите, як нас багато. Ми прийшли підтримати пам'ять нашого видатного подільського композитора. Ми повинні пам'ятати і співати українське. Ми повинні не то, що популяризувати, а ми повинні просто підтримувати на теренах України нашу українську культуру і найкращі її зразки. Захід тривав досить недовго, менш ніж за 20 хвилин дійство завершилось, а хорові колективи швидко сіли в автобуси, аби встигнути на гала-концерт фестивалю, який після флешмобу відбувся в Театрі Садовського. Віталій Бондарєв, Андрій Солейко, новини, телеканал Вінниччина. А що прогнозують синоптики на четвер, 14 грудня, дізнаєтесь просто зараз. –
Завтра увесь день у Вінниці буде хмарно, нічний дощ зі снігом закінчиться ще до світанку. День мине без опадів, температура повітря сягатиме позначок плюс 1, плюс 2. Ввечері знову піде дрібний дощ зі снігом, а ртутний стовпчик коливатиметься від 0 до плюс 1. Ось так закінчується день сьогоднішній. Ми бажаємо вам лише хороших новин і гарного продовження робочого тижня. В студії для вас працювала Софія Бедерова. Залишайтеся з нами на телеканалі Вінничина.